Гурт уже музика не міг минути цієї дати, тому взяв слова великого Кобзаря, додав своєї музики. І я сподіваюся, що він, дивлячись нас небес, радіє від того, що людям подобається, що з його словами зробив гурт «Дружня музика». Отже, тому саме наступна пісня буде на слова Тараса Григоровича. Ну, синя-жовта стрічка ще нікому не заважала. Слава Україні! Ми живі вернулися, по тому, щоб ці люди нам перев'язали на праву руку і хрест нам на пузі, і життя вперед і нашим дітям. Спасибо! Бог збереже всіх. Згадаємо про наших найкращих, найчарівніших дівчат. Згадаємо про, причому повністю всю жіночу половину. Згадаємо про матерей, згадаємо про доньок, про жінок, про всіх тих, хто нас оточує, нас кохає, нас чекає завжди, і тих, до якого завжди серцем линемо ми. Українки! Thank you.
руками творимо своє сьогодення, але все робимо для того, щоб майбутнє було краще. Воно залежить від тих, хто у нас зараз на наших руках, від наших дітей. Я впевнений, що багатьох у вас, якщо не всіх, є вже діти, і, скоріш за все, навіть не по одній дитині. Отже, тому наступну пісню присвячуємо саме нашим діточкам. Тому нашому майбутньому. Наші побратими, так само я розумію, що величезна кількість вас з різних міст нашої великої України. Гурт «Дуже музико», фіт-гурт «Друже Рамштайн», пісня «Одеса Мутер». Завжди у сні плекаю в миті, коли побачу випадково свою домівку, та й навколо побачу місто гонорове. Ти не знайдеш іще такого. Бо то не місто, Катерина, то я південна Україна. Ти казали моє місто, питається немов на місто в історію моєї держави. На жаль, не всі вивчали, проте ж річ, артисті були, оберігали від потури. Цей порт, це місто, ці простори, які плекає Чорне море. Мамо! Мамо, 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 мамо.
патріотичного позитиву. Сьогодні у вашій увазі будемо раді співати справжнє українське «Продрайв». Отже, надалі можемо розпочинати. Серцем ми несемо і рівнаме зло.